Щоб надати легітимності своїй дезінформації, кремлівські медіа постійно використовують західних експертів. Адже згадки про американських ведучих або колишніх військових змушують пересічних росіян ще більше повірити пропаганді, яку щодня транслюють на російських каналах. Тож сьогодні поговоримо про Станіслава Крапівніка, офіцера у відставці Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Народився Крапівнік у Луганську. У 7-річному віці переїхав з батьками до США, де згодом отримав освіту та служив у лавах Збройних сил Сполучених Штатів Америки до 2004 року, після чого пішов у відставку. У 2010-му Крапівнік переїхав до Росії, де створив собі репутацію колишнього американського військового, глибоко обізнаного в усіх процесах, які відбуваються в США. Хоча в американських медіа немає жодної згадки про Крапівніка як колишнього військового. Однак є численні ефіри, російські ефіри, як-от Solovyov Live, у яких Крапівнік дає свою експертну оцінку війні в Україні. Про свою роботу Станіслав Крапівнік говорить так. Я веду інформаційну боротьбу проти пропагандистської машини Заходу і також проводжу тренінги та підготовки для наших хлопців для війни проти військ Заходу і тут під Москвою, і на фронті. На час війни я відмовився від традиційного заробітку, щоб було більше часу на цю боротьбу. Про це він написав на своїй сторінці в Телеграмі та попросив матеріальної допомоги у своїх підписників. Окрім цього, Крапівнік усіляко підтримує російське вторгнення, закликає до більш агресивної політики проти України та поширює фейки про діяльність так званих західних найманців. Також він є послідовником російського пропагандиста Задорнова, адже повторює наратив про нібито некомпетентність американців, які набагато слабші за росіян та не зможуть дати гідну відсіч другій армії світу у разі зустрічі на полі бою. У грудні 2022 року Станіслав Крапівнік на запитання, чому Володимира Зеленського в США зустрічають так привітно, відповів. Це театр. Він згодом ще піде на виставку зброї. Це величезні гроші, величезний театр, величезні відкати. Всі ці люди, які його приймали, мають зарплати по 150 тисяч доларів, але вони всі мільйонери. Коли вони тільки-но прийшли до Конгресу, вони не були мільйонерами, тож там корупція неймовірна. Пропагандист натякає на те, що російсько-українська війна є корисною у фінансовому плані для США, адже завдяки їй американська влада має можливість заробляти та наживатись на трагедії в Україні. У такий спосіб він одночасно поширює думки про те, що Америка винна в ескалації війни, а також про загнивання Заходу, а саме про його жахливу корумпованість, звісно ж, на відміну від Росії, де все чисто та прозоро. Крапівнік, як і інші західні псевдоексперти, про яких ми говорили у попередніх відео, просуває наратив про те, що Україна є злочинною та терористичною країною, яка нібито завдає ударів по цивільних. Хаймарс – це просто платформа. Важливо, які ракети ставлять на неї. Звісно, 300-кілометрові ракети – дуже серйозна зброя. Так, по ідеї, вони можуть вдарити по достатньо глибоких тилових базах. Але, як зараз ми бачимо, вони просто б'ють по цивільній інфраструктурі. Не треба також забувати, що ті, хто сидять у «Хаймарс», це американці, може бути англійці. Але це не українці. Українці не обирають цілі. Вони не контролюють ці «Хаймарс». Їм ніхто не довіряє. Оскільки Крапівнік здебільшого працює на аудиторію всередині Росії, він розділяє провину за подібні злочинні удари між українцями та західними найманцями, а саме між американцями та британцями, для яких Україна начебто є маріонеткою, яку використовують для шкоди Росії та її етнічним громадянам. У квітні 2023 року колишній американський військовий назвав однією з причин вторгнення Росії функціонування на території України американських біолабораторій. Зараз американські лабораторії почали опять роботу. Наразі американські біолабораторії знову розпочали роботу в Україні. Я думаю, що це більше збір ДНК для цих лабораторних робіт. І так як зараз такий військовий час, вони можуть просто збирати це ДНК різних народів та країв України. Я думаю, що це знову для американських біолабораторій біозброя, яку вони весь час намагаються створити проти слов'ян.
Як ви вже почули, цього разу американські вчені нібито хочуть створити біозброю, яка знищить всіх слов'ян. Що є досить дивним, росіянам тут немає чого боятись, адже до слов'ян вони не мають жодного відношення. А заяви про об'єднання слов'янських народів на чолі зі старшим братом Росією є цілковитою брехнею. Але російська пропаганда старанно продовжує відпрацьовувати старі методички. Нещодавно Крапівнік, як колишній американський військовий, дав інтерв'ю, в якому розповів про стратегію використання літаків F-16 в Україні. На питання, чи будуть F-16 недосягнуті для російської армії, якщо базуватимуться в Польщі чи інших країнах НАТО, він відповів. Якщо вони злітатимуть та йтимуть у пряме бойове зіткнення з Польщі, за законами війни ці польські аеродроми стануть легальною мішенню. Що буде, я не знаю. Раніше чи пізніше все одно відбудеться пряме зіткнення з НАТО, альянс на це йде. Велика війна буде. Таким чином пропагандист використовує тактику залякування другою армією світу, яка нібито здатна здолати не лише Сполучені Штати Америки, а й усі країни НАТО заразом. Пропагандист спонукає союзників України припинити їхню допомогу у боротьбі з росіянами через можливий удар возмездія, яким так любить лякати їхній запасний президент Дмитрій Медведєв. Крапівнік продовжує тему маріонетковості України, яка за наказом США є начебто знаряддям для ослаблення Росії. Завдання України – бути тим м'ясом, яке триматиме Росію на полі бою рік чи півтора, доки господар не буде готовий для великої війни. Те, що український народ особливо не хоче цього розуміти, це інше питання. Зрештою, Станіслав Крапівнік грає роль західного експерта, який знає все, що стосується військової та політичної сфери США. Головне призначення Крапівніка у кремлівській пропаганді – підняти моральний дух росіян розповідями про відсталість США та могутність Росії, яка нібито здатна з легкістю перемогти всі країни НАТО заради добра та миру у світі. У наступному випуску ми розкажемо про ще одного пропагандиста, якого так любить використовувати Росія. Підписуйтесь на канали Vox Ukraine та Центру протидії дезінформації, аби першими дізнаватись про тих, хто та як дискредитує Україну на міжнародному рівні.